До обговорення програми підтримки ОСББ у Смілі повернулись депутати міської ради вже на бюджетній комісії. Знову гостро стало питання про встановлення вузлів комерційного обліку, тобто будинкових лічильників на воду, як умови для отримання допомоги з міського бюджету. Цього разу позицію голів ОСББ озвучила депутат Валентина Далібожак, а її колега Юрій Кердзинський наголосив, що краще зобов'язати будинки оформлювати землю і сплачувати податок у місто. До голів ОСББ, в частності до голови ОСББ, яка присутня тут. А податок на землю повинні платити під своєму ОСББ? Керівники ОСББ, мешканці будинків. Так, це є як стимул плюс 15%. Якщо це питання є, що вони їх зобов'язати взяти? Ні, немає. Тут немає. Такого немає. Тому я пропоную цю програму відправити на допрацювання. Так, погоджуюсь. Да. Вона не готова. З яким побажанням? З тими побажанням, щоб включили пункт обов'язково допомагати тим ОСББ, які взяли землю в оренду і сплачують податок на землю під своїми ОСББ. Це як моя пропозиція. Це було би логічніше, щоб, допустимо, була оформлена земля, але не був встановлений вузол обліку, комерційного обліку послуг водопостачання. Хоча проти цього голови ОСББ теж можуть виступати, але це ж кажу, це більш логічніше. Юрій Студен вкотре пояснив, чому першочергово була прописана умова про встановлення будинкових лічильників. Але реально факти, як ми зараз виявляємо водоканал, коли беремо будинок, не буду називати який, великий 9-поверховий, на нього зайшло там 1000 з лишнім кубів води, а люди оплатили тільки 500. Іде просто масове розкрадання води. Несанкціоновані врізки, стояки, які вичислити дуже важко. Люди не допускають до своїх лічильників для того, щоб зробити хоча б перевірку. Тому тут треба спільна робота, однозначно. Ми ж порядок так не наведемо, розумієте? Дійсно, ми повинні якусь програму, я згоден, її треба допрацювати однозначно. І там всі заходи такі стимулюючі. Хай беруть землю однозначно, переводять порядок прибудинкової території, там гаражі, з яких ОСББ теж може заробляти гроші. Так же ж? Встановлювати вже ОСББ буде керувати якісь, чималі архітектурні форми там встановлювати за гроші там, чи щось інше. Тобто це буде стимул для ОСББ дійсно. Міський голова погодився із тим, що програму підтримки ОСББ треба ще відправити на доопрацювання. Адже питання серйозне і цей документ повинен бути дієвим. А з пошуком крадіжок води будуть вживати більш радикальних заходів, зазначив Сергій Ананко. Я з вами десь погоджуюсь, десь не погоджуюсь, але в більшості погоджуюсь. Чому погоджуюсь? По-перше, кожна програма ми повинні погодити з зацікавленими або з учасниками програми. Це, зокрема, з головами ОСББ. Тому моя пропозиція була до профільного заступника і сьогодні буде звучати на комісії, відправити її на допрацювання, поки ми не обсудимо з головами ОСББ, як її буде реалізація цієї програми. Це перше. Друге, правильна 100% ваша думка і позиція в тому, що коштів все одно на цю програму немає. Третє, пропозицію підтримую Кридзинського Іряковича про те, щоб внести в цю програму саме податок чи сплату за землю, як основний стимул для фінансування ОСББ. Для того, щоб фінансувати ОСББ, десь треба брати кошти. Да? Ми з вами вже неодноразово про це говорили. Якщо будуть у нас кошти від сплати податку за землю, які буде сплачувати ОСББ, ми ці кошти, ми обсуждали, і я готов підтвердити, що основну масу 80, 70, 90, ми з депутатами вже з вами разом будемо тоді обговорювати, 100, можливо, відсотків, направляти саме на благоустрій ОСББ і направляти на ОСББ ті кошти, які ми зберемо з ОСББ за оплату за землю. Можливо, поучаствує там тоді і місто. А щодо крадіжок води, Юрій Іванович озвучив цей будинок, да? Я хочу звернутися до мешканців міста, що ми зараз спільно з КП «Водгео» відпрацьовуємо той план, планових, непланових відключень води в помешканнях будинку, щоб надали доступ до лічильників води поквартирних. Тому що не може такого бути, що розрив в два рази. Поки, знаєте, як горгаз відключає? Плановий технічний огляд систем газопостачання в будинку. Поки не зайшли в кожну квартиру, газу в будинку немає. Тому ми будемо звертатися і планово по кожному будинку йти і перевіряти засоби обліку кожному будинку, поки нам не нададуть доступ до кожної квартири. Тому що я розумію, що і голові ОСББ фізично це зробити неможливо. Да, ви обмежити не зможете, водоканал зможе обмежити в деяких будинках постачання води. Тому зараз ми напрацьовуємо цей механізм. Я думаю, що планомірно, поступово ми до цього дійдемо. Тому є пропозиція до депутатів зняти цю програму на доопрацювання.